Чверть на дев'яту – зупинка футбольна, що у Заводському районі. Сюди вже під'їхав новий автобус з автономним ходом. 86-й маршрут курсуватиме до Запоріжсталі через вулиці Демократичну, Фільтрову та Діагональну. Ціль запуску цього маршруту, в першу чергу, це стосовно тих працюючих жителів Заводського району, які працюють на комбінаті, для того, щоб розвантажити в ранковий пік у нас 70-51 маршрути і дасть змогу спокійно, без давки, доїхати до робочих місць своїх людей, які працюють на комбінатах. Не тільки там Запоріжсталь, а це і Коксахім, і Дніпроспецсталь, тобто всі у нас ключові заводи, де люди працюють. Автобус вміщує до сотні пасажирів. Проїзд коштуватиме 5 гривень. Користуватимуться новим маршрутом і пільговики. І от мені або пішком йти тяжело, або платити на маршрутку. От мені зараз до дитячої лікарні треба доїхати. А це от я сіла і я доїхала. Маршрутники ж нас не люблять, ужасно. Стоїш на остановці, махнеш йому 5 рублів, отак в цьому держиш, а він мимо пролітає. Вони пенсіонерів нас не... Ну а куди нас дівати? Нікуди нас не дінеш. Задоволені новим транспортом не тільки пасажири. Новий транспорт, возити людей. Ну, всю життя мечтав як-то. От вийшов, вирішив піти поработати. 5 працюєш, 5 з утра, 5 після обіду. 2 вихідних. Нормально. По кілька нових автобусів з'явилося і на маршрутах 39, 29 та 76. У профільному управлінні впевнені, відтепер поїздка у громадському транспорті буде комфортнішою. Яна Потоцька, Сергій Регеда, телеканал Z.